Вакцинація один з найефективніших способів захиститись від інфекційних захворювань, прищеплюють не тільки людей, а й тварин, які мають власний комплекс смертельно небезпечних хвороб. Прививаються вакцини комплексні зараз, У нас моновакцин нету. Якщо це говорити собаках, це чума, інтеріт, гепатит, аденовірусна, парвовірусна інфекція, рептоспіроз і бешенство. Усі щеплення роблять один раз на рік. Крім того, від інфекційних захворювань на першому році життя треба повторити ревакцинації через декілька тижнів. Спільними хворобами для людей і тварин є лише сказ і лептоспіроз, проте зустрічаємо тут і назву знайомого вірусу, що поставив на вуха увесь світ. Саме, как бы, би сейчас зараз це коронавірусна інфекція, яка протікає в виде, Це не наш коронавірус, не переживається. У них є свой давно известный, давно вакцинируемый коронавирус, который коронавірус, який протікає з острим інтерітом, і животные достаточно часто погибают. На відміну від собак, коти мають свій набір смертельних інфекцій, що підлягають вакцинації. Спільний лише сказ. Коты, у них своих, свои вирусные заболевания, панликопения, это чума котов в простонародье, кальцивироз, херпесвирусная инфекция и хламидиоз. Это заболевания, которое передается тоже контактным путем, воздушно-капельным, заболевают тоже э, животные в любом возрасте этими заболеваниями. Э, прививают их с, с двухмесячного возраста, тоже с интервалом несколько недель, дважды, а потом ревакцинация каждый год. Загалом, за словами ветеринарних лікарів, частіше хворіють і відповідно гинуть тварини до року. Тому вакцинація особливо актуальна саме в цей період життя домашніх улюбленців.